Від весільних традицій до культурних. Культурне життя вирує у Вітовському районі. І одна із культурних подій цього району – літературно-поетичний конкурс «Струни української душі». Про це розкаже і наш гість у нашій студії Сергій Гололобов, завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації. Доброго ранку. Сергію, розказуйте. Доброго ранку. Надзвичайно приємно сьогодні бути у вас і мати змогу поділитися новими творчими проектами, що, як ви, звісно, сказали, вирують у Вітовському районі. Невгамовні. Так. У нас дуже багато проходить різноманітних більш стандартних форм. Це концерти, фестивалі, конкурси. А ось такий захід, як літературно-поетичний конкурс на теренах Вітовського, у минулому Жовтневого району, є ексклюзивним для нас. Скажіть, саме у Вітовському районі зібралася найбільша кількість літераторів, поетів, драматургів, чи просто так зірки зійшлися? Що стало причиною започаткування саме такого конкурсу? Я хочу сказати, що на будь-якій території дуже багато талановитих людей, і літераторів, поетів також. Але все залежить від ініціативи. Так ось, ще у серпні місяці цього року за ініціативи нашої місцевої районної газети, що зветься «Вісник Жовтневщини», мета якої – популяризувати всі здобутки нашого району, звертати увагу на проблемні питання, було започатковано і зініційовано літературно-поетичний конкурс в рамках відзначення 25-річчя Незалежності України «Струни української душі». Знайшла ця ініціатива відгук у струнах душі вітовців? Наших мешканців. Так. Звісно, зайшла. Фактом, який хотів би звернути увагу, є те, що ми зверталися перш за все, за ініціативи газети, до пересічних мешканців нашого району. У нас є літературне об'єднання, скажімо, в селі Полігон, Горецьвіт. Є окремі вже більш-менш відомі поети, літератори, прозаїки місцевого рівня в Бармашово, в Пересадівці, в Грейгово. Але специфікою цього звернення до наших мешканців було те, що на шпальтах газетах було звернення саме до усіх читачів. Тому що хоч ми живемо в 21 столітті, але все ж таки у місцевості сільській засоби масової інформації у друкованому вигляді користуються популярністю. І саме читачі беруть активну участь у цьому нашому конкурсі. Беруть участь? Беруть. Хочу сказати, що за декілька місяців було подано біля 20 різноманітних творів. Ми почали підраховувати, скільки ж, яка кількість саме поетів взяли, аматорів участь. Нарахували біля 12 поетів. Аматорів, які не мають відповідної спеціальної освіти. Деякі з них є в літературно-творчих об'єднаннях, а деяких ми відкрили для себе вперше. І ось саме цьому велика дяка нашій районній газеті за те, що вони зініціювали таку пропозицію. Головний редактор Юлія Яковлєва є дуже цікавою людиною, яка полюбляє літературу, полюбляє поезію, полюбляє культуру. Саме тому на її шпальтах дуже часто висвітлюються саме соціокультурні події Вітовського району. І ось 22 вересня, це четверг, о 15-й годині у малій залі Вітовської районної ради буде відбуватися, ну, саме найголовніше. Це урочиста церемонія нагородження переможців. Тобто, скажіть, будь ласка, оці люди, які брали участь у конкурсі, вони друкувалися в районній газеті, так? А тепер поважне журі відстежувало всі ці роботи і вибрало переможців. Так. Вже готові переможці? Вже відомі імена їх? Імена ще невідомі, тому що ми ще підбиваємо підсумки. Але абсолютно вірно ви зазначили. Усі ці люди друкувалися кожного тижня у районній газеті. І вся наша громада, яка нараховує 59 тисяч, це от найбільший район Миколаївської області, мала змогу ознайомитися з цими творами. Відкрити направлення для себе, так, своїх сусідів, знайомих. Так! Направлення були дуже різноманітні. Це і байки, це і гуморески, це і лірика, це і патріотичні твори. Тобто
уся палітра була представлена. Ви так розрекламували, що і всі інші наші глядачі хочуть ознайомитися із творами земляків. До речі, хочу зазначити, що зараз у соціальних сетях, особливо у Фейсбуці, відбувається інтернет-голосування за ті чи інші твори. Наш Вітовський районний організаційно-методичний центр, директор Міжзаян Катерина Олександрівна, дуже активно займається соціальними сетями і саме пропагуванням цих творів. Вона створює відповідне зображення, приводить до ладу ці всі поетичні твори і викладає їх у соціальні мережі. І всі охочі за кількістю лайків можуть виразити, чи подобається, чи не подобається. І потім журі, до якого входить сектор культури Вітовської адміністрації, районний організаційно-методичний центр і редакція газети «Вісник Жовтневщини», підбиває підсумки. І за результатами підбиття підсумків ми матимемо наступні результати. Гран-прі. Сума його буде нараховувати 500 гривень. Перше місце також 500 гривень. Друге місце 300 гривень. Третє місце 200 гривень. І ще твори можна подавати до конкурсу? Ще можна. До середи. Якщо талановиті миколаївці зараз подивляться і також захочуть взяти участь в конкурсі, якщо вони не мешкають у Вітовському районі. Ну, я думаю, все це можливо. Все це можливо. Ми відкрито себе позиціонуємо, так що ми з великим задоволенням звернемо і на них увагу. Ну що ж, можете заробити своєю творчістю, своїм натхненням і ще й гарний приз, і добрих людей порадувати. Так, і хочу сказати, що в нас є ще деякий спеціальний приз, не буду його називати, це приз глядацьких симпатій. Саме відповідно до великої кількості цих лайків, сподобалося в інтернет-мережі, ми з'ясуємо, хто отримав найбільшу кількість вподобань серед користувачів мережі інтернет і вручимо йому приз глядацьких симпатій. Ну, це певний такий цікавий, потрібний сувенір. Також хочу зазначити, що ми у цю церемонію нагородження запросили і самих всіх учасників цього конкурсу, і учасників літературно-поетичних об'єднань, які приймали участь або не приймали участь, але запросили у цю всю літературно-поетичну середу Вітовського району. Також запросили, щоб було їм цікаво, нашим аматорам, порівняти один одного, звернутися до метрів, запросили наших земляків. Це заслужений артист України Олександр Сичов, який є автором-виконавцем своїх творів, пісень, віршів, який зголосився приймати участь. І зараз хочемо ще звернутися до заслуженого працівника культури України В'ячеслава Тимофійовича Качуріна. І вони з Олександром Сичовим візьмуть гітари, продемонструють свої вірші, заспівають свої пісні на свої ж вірші. І таким чином ми десь за годину створимо такий цікавий і рідкісний, ну саме для нашого району, захід. Тому що ми користуємося здебільшого такими стандартними формами. Концерт, творча якась програма. А це буде літературна зустріч. Літературна зустріч, да. І це нам дуже цікаво, і тому ми дуже відносимось до цього з певною такою насторогою. Ну, що б ви могли зараз побажати і читачам, і глядачам нашим, і учасникам, тим, хто може сподівається на перемогу, а може просто поділився такими порухами своєї душі. Що б ви побажали? Я хочу сказати, що великий Сократ казав, що в кожній людині є сонце. Тільки дайте їй можливість сіяти. І хочу сказати, що ось такі культурно-мистецькі, соціально-культурні акції, як у Вітовському районі «Струни української душі», саме дає можливість засіяти безліч різноманітних сонечок, не дивлячись на вік. Адже учасники наші від 12 і до 86 років. І хочу сказати, що творити добро і долучатися до сфери культури ніколи не пізно. І саме культура – це засіб, який возвеличує нашу душу. Отож, займайтеся цим творчістям і беріть, підкоряйте нові творчі вершини. Дякую вам. Ну що, переможця, вам найкращого і продовження такої акції. Так, я хочу, забігаючи наперед, сказати, що ми вже запросили телевізійну службу Миколаївської облдержтелерадіокомпанії на цю урочисту церемонію нагородження. І буде, сподіваюсь, невеличкий сюжет, де велика громадськість саме Вітовського району і усієї Миколаївської області зможе дізнатися імена переможців і подивитися, як ми все це, сподіваюся, файно організували. Ну що ж, тоді до зустрічі в ефірі.